Ось і дочекалися. Від початку грудня городяни жалілися на відсутність снігу і морозу. Водохреще нарешті принесло нам справжню зиму. Проте морозець, як знаємо, не тільки щипає за щічки, а й може добряче вкусити. Коли на дворі температура спускається вниз, у лікарнях кількість людей з переохолодженням і обмороженням невпинно йде до гори. У зв'язку з цим у місті організовані пункти обігріву, де люди, що опинились у скрутному становищі, можуть знайти тимчасовий прихисток. У нас підготовлено з вами і сьогодні, зі вчорашнього дня, вже діє 20 стаціонарних пунктів обігріву. З сьогоднішнього дня з 14 часов працюють два мобільних пункти обігріву. Це підрозділеннями Державної служби надзвичайної ситуації підготовлені і розвернуті. Також у нас діють 7 передвижних пунктів обігріву підприємств городського трамвая і тролейбуса. І два мобільних соціальних патруля, які почали роботу з вчорашніх 14 часов. Найближчим до нас стаціонарним пунктом обігріву виявився той, що розмістився у територіальному центрі Дзержинського району. Протягом доби він би вже мав працювати. Перевіримо, чи так воно є. 20 січня з 14:00 відкрився у нашому центрі пункт обігріву. До складу групи, яка тут цілодобово чергує, входять соціальні працівники, медичні працівники, працівники МВС і МЧС. Приймаємо всіх людей, всіх громадян Дзержинського району і міста, які потребують цієї допомоги. Пенсіонерка з сусіднього будинку, що прийшла погрітися і випити чаю, на щастя, обморожень не мала. З тяжкими ураженнями люди найчастіше звертаються до лікарень, де теж, згідно з наказом начальника цивільного захисту Юрія Вілкула, повинні бути стаціонарні пункти обігріву. В первой городской больнице открыт пункт обогрева на приемном покое. У нас он открыт ежегодно работает. Открыт он со вчерашнего дня официально, а раньше мы уже много оказали помощи. Оказываем и в плане и обогрева, и еды, и помощи какой-то медицинской. Обратилось к нам более 9 человек, сегодня один обратился. Пункт обогрева работает круглосуточно. Жалоб у нас не поступает, все просто говорять спасибо. У першій міській лікарні до прийому замерзлих земляків теж завжди готові. Під час нашого візиту тут саме консультували людину, що за родом діяльності вимушена довго стояти на морозі і вже мала від цього проблеми. У тих же людей, яким вулиця останнім часом замінила дім, великою популярністю користуються мобільні пункти обігріву. Їх можна впізнати здалеку. Великі намети із характерним димком від буржуйки є іноді чи не єдиним спасінням для людей, що опинилися в складних життєвих обставинах. У центральному міському районі відкрит мобільний пункт обігріву. Місце розташування вибрано з таким чином, щоб було найбільше скупчення людей. Це поруч у нас два ринки, продуктовий, речовий ринок, поруч автостанція, яка обслуговує приміські маршрути. Наш пункт обслуговує 4 райони, тому всі мешканці і нашого району, і ті люди, які не своєчасно змогли додому від'їхати, можуть скористатися цим пунктом. Як можна було переконатися, у пунктах обігріву постійно чергують працівники МНС, міліції, соціальних служб і медики. Тих, хто самостійно не може дістатися таких місць допомоги, до них доправляють соціальні патрулі. Їхня задача – об'їжджати Кривий Ріг з метою виявлення постраждалих від холоду городян. Так буде доти, доки морози не підуть з міста. Це мобільний пункт обігріву по вулиці Урицького. Рятувальники запевнили нас, що вони з радістю обігріють і підгодують тут не тільки безхатченків. Приміром, якщо я запізнюся на автобус або намерзнусь на зйомках цього сюжету, мені, як і вам, обов'язково нальють гарячого чаю і підбадьорять теплим словом. За отриманою нами інформацією, на сьогоднішній день до стаціонарних пунктів обігріву вже звертаються люди. Серйозних переохолоджень і обморожень зафіксовано не було, але медичної допомоги потребувало 15 відвідувачів пунктів. На сьогодні, так як до вчорашнього числа діяв у нас стаціонарний один пункт обігріву, ми надали послугу, це будинок нічного перебування в Жовтневому районі, надали послугу обратившимся людям, це в кількості 133 чоловіка. И передвижными пунктами, то есть троллейбусом и трамваем, была надана помощь 72 человекам. Створена у місті система допомоги себе виправдовує. Тепер все залежатиме тільки від налагодженої роботи соціальних патрулів та чергових пунктів обігріву.